Вітаю вас із завершенням робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 30 березня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Перешкоджання підприємцям. Одним дорога, іншим обмежувач. Жорстоке вбивство. Судові розгляди у справі тривають. Засідання сесії. Районні депутати Тячівщини ухвалювали важливі рішення. Програма «Мігрант». На Закарпатті посилено працюють над виявленням нелегалів. Створення заказника. Тячівський держлісгосп планує розширити межі природно-заповідного фонду. За минулу добу, 29 березня, бойовики 57 разів порушили перемир'я. Постраждали троє військових. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та озброєння БМП бойовики обстріляли наші укріплення в районі Павлополя. Також під вогонь із великокаліберних кулеметів потрапили оборонці Талаківки, Кам'янки, Мар'їнки, а з БМП – Гнутового і Піщовика. Крім цього, стрілецьку зброю окупанти застосовували по позиціях Збройних сил України біля Широкиного, шахти Бутівка та Павлополя, а протитанкову керовану ракету в районі Новотроїцького. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї противник обстрілював укріплення українських військових поблизу Артемового, а з великокаліберних кулеметів неподалік населеного пункту Луганське. Як повідомляють, на Донбасі із ночі 30 березня почало діяти перемир'я на період Великодніх свят. Далі про те, як перешкоджають роботі підприємців у місті, яке позиціонує себе як європейське. Електромагнітні обмежувачі руху на площі Федорова мали працювати за графіком – із 9 ранку до 21.00. Проте мукачівці кажуть, рух тут обмежують уже понад тиждень. Заїхати на площу мають змогу лише ті, у кого є спеціальні пульти. Підприємцям, які працюють в торговельному центрі ЦУМ, пультів не видали. Через це вони не можуть нормально працювати. Мої колеги дізнавались, хто може отримати ці пульти та чому їхню видачу затримують лише окремим підприємцям. До сімейного бізнесу дороги за бюджетний кошт на десятки мільйонів, а іншим підприємцям обмежувач руху за бюджетний кошт. До того ж закритий. Одним словом, всі кошти несіть в сім'ю. Із самого ранку п'ятниці підприємці-орендарі товариства з обмеженою відповідальністю «Мукачівський ЦУМ» зібралися, щоб висловити обурення щодо діючих електромагнітних обмежувачів руху на площі Федорова. До адміністрації товариства ЦУМ звернулися підприємці зі скаргами щодо перешкод проїзду транспортних засобів для розвантаження товару. Згідно з рішенням виконавчого комітету щодо електромагнітного обмежувача дорожнього руху було встановлено графік. Тобто до 9 ранку або після 20 години підприємці мали можливість завести товар або його розвантажити. Цього тижня, на жаль, електромагнітний обмежувач руху не працював згідно встановленого графіку. Такі невідповідності у графіку роботи обмежувачів спричиняють труднощі для підприємців. Людям у прямому сенсі доводиться носити товар у руках. Я вже замучила своїх продавців тягати рулони у магазин. І тканина важка, і фурнітура важка, і то все треба тягати в руках, тому що не можна не під'їхати не у 8 годин, не у 9 годин, не у 10, не у 11. Взагалі не можна під'їхати до ЦУМа, щоб розгрузити товар. Ми не можемо не завести товар, не вивезти товар. То одно. Багато підприємців склали договори із різними організаціями, з різними поставщиками, які довожують товар. Вони відказуються робити із нами, бо не можуть підвести товар до ЦУМа, до магазина, до входу. Пригадують випадки, коли у торговому центрі людям ставало погано і швидка допомога не могла під'їхати просто на площу. Було у нас такі случаї, що було погано в магазині. Скоро не могла приїхати, заїжджали через кургом, через то ДБШ-парк. ДБШ-парк теж загружений, не може туди стати. Просимося проїжджати через церкву, відкривають там, ідуть там на якісь поступки. Щоб бодай вивантажити товар, підприємці змушені ще пошукати місце для парковки. Вчора біля міліції сказали, тут не можна ставати, бо все для них, усе. А тут біля церкви не можна стати, тут через церкву їхати не можна. Воно загорожено. Добре, дайте нам якийсь пульт, ми будемо то все собі самі робити. Але паркуватися у заборонених місцях, виявляється, комусь таки можна. Поклали перед 20-ту школу знак.
зупинка, стоянка заборонена. Навіть коли тот шлагбаум є колись відкрито, маємо якусь велику сиринцю, що відкритий тот шлагбаум. Машини накладені так, що навіть не можеш проїхати. Не заїхати, не виїхати. Треба брати руками. Реально ми брали руками і перетягали машину, бо можна було заїхати сюди з товаром. Однією з головних проблем такого штучного перешкоджання ведення їхній підприємницькій діяльності є втрата клієнтів. А відповідно перед підприємцями постає питання, як жити та за що прогодувати свої сім'ї. Люди не можуть приїхати з машинами, з дітьми, отоваритися у ЦУМ. Ніхто не хоче. Там поклали, там нема стати. Люди розвертаються і йдуть геть. Ми просто втрачаємо своїх клієнтів. Тож у підприємців-орендарів Мукачівського ЦУМу постає логічне питання. Як вижити їхнім родинам, коли Мукачівська міська влада має до них особливе ставлення, обурюються орендарі. Кругом города теж всі знаки стоять, не можеш. Зупинка заборонена, стоянка заборонена, всі машини кругом стоять, нікого не бачить. Лише коло ЦУМа, якщо до ЦУМа когось заїде, нараз викликають якусь муніципальну поліцію, приходить поліція і всі питання рішають тут ЦУМ. Тут перед ЦУМом рішають усі проблеми. Сніг чистити, випав сніг, був чистити, трактор прочистив ліву сторону, праву не чистив, бо казав тракторист, що то територія не їхня. Повертаючись до теми стовпчиків, варто додати, що пульт, який дозволяє опускати, їх мукачівцям таки видають. Правда, лише окремим. Постійно, цілий день. Лише дивишся, ага, уже заїхали, уже виїхали. Той цей стовпчик постійно опускається тут. А заїхати, кажу, не можна не у 8, не 9 годин. Взагалі не можна заїхати за цілий день, не можна. Підприємці наразі вже написали письмове звернення до депутата Верховної Ради Віктора Балоги, в якому йдеться. Ми, 36 підприємців-орендарів ТОВ «Мукачівський ЦУМ», звертаємось до вас, як до народного депутата України, обраного від виборчого округу, який включає місто Мукачево. Оскільки до ваших обов'язків входить відстоювання інтересів виборців, то звертаємо увагу на ситуацію, яка склалась з перешкоджанням веденню підприємницької діяльності у місті Мукачеві, де мером є Андрій Вікторович Балога. У місті створена ситуація, коли різними методами, в тому числі і штучно надуманими рішеннями виконавчого комітету та ручних органів місцевого самоврядування, здійснюється перешкоджання діяльності для тих підприємців на тих об'єктів підприємницької діяльності, які не належать до сімейного бізнесу мера. Ви, як народний депутат, неодноразово критикуєте органи центральної влади, в тому числі і президента Порошенка, за їхню діяльність. Чому не бачите помилок, які у своїй роботі здійснює мукачівський міський голова? Просимо вжити необхідних заходів, аби в місті Мукачеві, яке міська влада позиціонує як європейське місто, робота, в тому числі і з підприємцями, здійснювалася насправді європейськими методами, а не тиском, погрозами та шантажем. Нагадаємо, у Мукачеві за кошти платників податків за 11 мільйонів будують дорогу, яку в народі назвали дорогою до Сільверленду. І це в той час, коли в місті стан доріг жахає, адже, як кажуть самі мукачівці, асфальт стане швидше за сніг. Тож і виходить, сімейному бізнесу все, а дрібному бізнесу – шлагбауми, обмежувачі та перешкоджання. Підприємці ж запитують. Це, очевидно, їм така вдячність за багаторічну політичну підтримку Балоги. На початку січня у Мукачеві жорстоко вбили Михайла Глебу. Резонансну справу розслідують вже кілька місяців, і от сьогодні відбувся черговий розгляд судової справи. Підтримати потерпілу, на руках у якої від численних ножових поранень помер єдиний син, сьогодні прийшло багато небайдужих мукачівців. Розглянути питання стосовно продовження запобіжного заходу повинні були ще вчора, 29 березня. Але через те, що на судове засідання адвокат головного підозрюваного не з'явилася, суд перенесли на 30 березня. Сторона захисту обвинуваченого просила відмовити у клопотанні слідчого про продовження тримання під вартою обвинуваченого строком на 60 діб. Аргументували свою позицію відсутністю проведення слідчих дій над підозрюваним. Станом на сьогодні з моїм підзахисним, з моєю участі не проведено жодної слідчої дії, які зазначається в даному клопотанні, що необхідно провести допит перехресний, необхідно допитати свідків, переглянути відеозапис. Він ці дії з моїм захисним не проводиться. Підтвердив слова адвоката і сам підозрюваний. Прошу, щоб ми проводили слідчі дії, тобто допит із свідками, так далі, тому подобне. Більше я, а в основному я солідарний своїм захисником.
Проте суддя порекомендувала звернутися до суду із невдоволенням щодо роботи слідчої групи. Суддя також наголосила, якщо щось не подобається стороні будь-кому, є така процедура, як оскарження дій бездіяльності слідчого. Тобто це звертається до суду, кому люба сторона, яка є, вважає, що щось її права порушені, чи недотримано, чи зволікання якісь проводиться, оскаржує. Цього, ну, наскільки мені відомо, і як сказав сам підозрюваний, нічого він не оскаржував. Тобто, якщо говорити юридичною термінологією, раз не оскаржується, дії бездіяльні, значить, і з цим погоджується. Суд прийняв до уваги наведені матеріали слідства та свідчення потерпілої та обвинувачуваного. Та після обговорення в нарадчій кімнаті суд виніс рішення, яким продовжив підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою ще на 2 місяці, а саме до 29 травня. Про продовження строку тримання під вартою Бішко Едгара Андрійовича задовольнився. Продовжити підозрюваному Бішко Едгару Андрійовичу 26 червня 1991 року народження строк тримання під вартою до 29 травня 2018 року. Таке рішення ухвалили через великий обсяг необхідних експертиз. Є просто лише надія, що за ці 60 днів вже будуть результати цих експертиз. Однак це, напевно, сказати неможливо, оскільки обсяг дуже великий. Ну, дійсно, як сказав прокурор по всій Україні, це не проводиться лише виключно у нас в Закарпатській області. Це і Київ, і інші спеціалізовані експертні установи. Пані Клара, мати померлого, сподівається, що за 2 місяці слідство матиме всі необхідні матеріали, які сприятимуть справедливому рішенню. Я задоволена рішенням суду, що його затримують далі на 2 місяці. І я думаю, доти всі доказательні експертизи прийдуть і будуть вже рішати далі, держати або там вже судом рішати, що дійсно то є він, котрого затримують уже 6 січня. За тим, як розвиватимуться події резонансного вбивства, стежитимемо і далі. У Тячеві відбулася сесія районної ради. Серед основних депутати обговорювали земельні, освітні та фінансові питання. Була на засіданні і наша Світлана Комлєва, тому деталі у наступному сюжеті. На порядок денний 2-го пленарного засідання 13-ї сесії Тячівської районної ради винесли всього 4 питання. 2 з них стосувались медицини. Спершу депутати ліквідували медичний центр первинної медико-санітарної допомоги, створений ще 6 років тому, який тоді так і не запрацював. Натомість створили новий. Ми проголосували за ліквідацію даного закладу, так як він не запрацював, але натомість ми створили центр первинної медико-санітарної допомоги, якби некомерційне підприємство Тячівської районної ради. Є створено сьогодні центр, а також що призначено тимчасового керівника виконувати обов'язки цього центру, щоб ця людина могла вже працювати і налагоджувати цю роботу. Постійного керівника центру оберуть згодом вже на конкурсній основі. На думку керівників району, депутати прийняли дійсно важливе рішення, яке дозволить районній медицині розвиватись. На сьогоднішній день ми є один із районів, практично останній район, який не прийняв це, і центру не було, і це було проблемою в нашому районі. Але на сьогоднішній день це для нас є позитивний день, тому що центр є створений. Ми відповідно почнемо працювати, так як у нас на Тячівщині є і дільничі лікарні. Ми на базі дільничих лікарень створили амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Тим часом існують і певні проблеми, які гальмують розвиток медичної галузі. Зокрема, досі нема постанови Кабміну, завдяки якій кошти, виділені державою на сільську медицину, могли б нарешті дійти за призначенням. Ми вже розробили мережу. Мережа є, ми знаємо, де що нам треба зробити, і під це є виділені кошти, і чекаємо, щоб ми могли це зробити. Є 243 мільйони на область. Нема ще суми на Тячівський район, якщо б вона була. От якраз ця постанова має врегулювати відповідно до населення. Ми надіємося, що від населення, від кількості закладів будуть розподілені ці кошти. Прозвітував на засіданні виконувач обов'язків керівника Тячівської місцевої прокуратури. За його словами, рівень злочинності за останній звітній період в районі значно знизився. Позитивним здобутком є зменшення злочинів проти власності на 8,5%. Слід зауважити, що не обліковано жодного розбою в поточному році, грабежу та вимагань. Злочини проти безпеки руху та експлуатації транспорту зменшилися на 45%. Поряд з цим не обліковано жодного злочину проти волі, честі та гідності особи. Кількість злочинів, вчинених неповнолітніми або за їх участі, зменшилася на 16,7% особами, які раніше вчиняли злочини, на 54,5%, групою осіб на 66,7%,
стані алкогольного сп'яніння на 10,5%. Після завершення сесійного засідання керівництво району провело нараду з головами сільських рад. Питання, які піднімали, стосувались благоустрою територій та весняного призову. Додому на Великдень. Сотні заробітчан Закарпаття стоять в черзі на кордоні, зокрема в пункті пропуску берег Шурань. Люди чекають у напрямку перетину кордону з Україною. Також у пішому порядку українсько-угорський кордон бажають перетнути близько 200 осіб. В основному це жителі України, які навчаються або працюють в Угорщині чи інших країнах Європи, та на великодні свята бажають повернутися додому. Варто зазначити, що аналогічна ситуація із чергами в пунктах пропуску спостерігається і на інших КПП області. Тиса, тощо. Міграційна служба запровадила нову форму звернення для громадян, які не отримали своєчасно закордонний паспорт. Клопотання можуть подати ті, хто ніяк не отримає документ через технічну неспроможність виробника проаналізувати закордонні паспорти в умовах підвищеного попиту. Із початку 2018 року в Україні було оформлено та виготовлено близько майже 1,5 мільйона закордонних паспортів. Проте у черзі на персоналізацію на поліграф-комбінаті «Україна» досі залишається близько 675 тисяч документів. Документів, зазначають у міграційній службі. У рамках програми «Мігрант» регулярно проводяться відпрацювання із виявлення нелегалів. Так, в одному із них взяли участь і мої колеги. Рейд спільно із працівниками Державної міграційної служби України, дільничими інспекторами та патрульними провели на території найбільшого ринку міста, де зазвичай торгують нелегальні мігранти. Як пройшло відпрацювання, розкаже Ірина Ковальчук. Відпрацювання працівників Державної міграційної служби спільно з дільничими інспекторами та патрульними поліціянтами з метою виявлення нелегалів провели в Мукачеві у рамках програми «Мігрант». Маєте з собою документи? Маю, я документи. А де ви проживаєте на даний час? Прошу? В Горунда, Мукачевська. Ви в Горунді проживаєте? І який у вас паспорт є на даний момент? Гранець. А що ж таке? Просто у нас іде операція «Мігрант», перевірка законності перебування на території України іноземних громадян. І незалежно від того, що українці чи іноземці, ви знаєте прекрасно, що тут більшість торгує іноземців, просто ви маєте мати з собою теж документ, який посвідчує вашу особу. Варто додати, деякі торговці, побачивши групу людей у формах, просто залишили своє робоче місце і втекли. Все ж у ході відпрацювання перевірили ще кілька підозрілих осіб. Громадянин Азербайджан? Коли ви приїхали в Україну? Та недавно. Єсно, мені недавно порядки, да, я це принесу вам, я покажу. Списка все є. А ну дайте, у вас у паспорті має стояти ж там, що ви отримали. Ні. Не поставили вам ще? Ні, сюди не поставили. Коли ви отримали? Вони від ножиця стоїть. У результаті рейду було взято під контроль 3 осіб, законність перебування яких з'ясовуватимуть. Нагадаємо, іноземці можуть перебувати не більше 90 днів після перетину кордону України, а далі або повернутися, або офіційно продовжити термін перебування в державі. Виявляємо таких осіб, які незаконно перебувають на території України. При виявленні таких осіб ми доставляємо їх до від найближчого відділку поліції. В подальшому дані особи передаються працівникам міграційної служби. З 5 лютого по 30 квітня 2018 року на території країни силами Національної поліції, міграційної служби, Державної прикордонної служби за участі СБУ проводитимуться профілактичні заходи з нагляду та контролю за виконанням законодавства в міграційній сфері під назвою «Мігрант». За період проведення даного відпрацювання підрозділом нашої служби затримано 3 нелегальних мігрантів, з яких відносно 2 нелегальних мігрантів прийнято рішення про примусове повернення за межі України. Це громадянин Німеччини та громадянин Узбекистану. Одного нелегального мігранта, громадянина Грузії, нами було по рішенню суду затримано та поміщено до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, а також по рішенню суду було прийнято рішення про примусове видалення його за межі України. Крім того, за 8 фактами порушення іноземцями та особами без громадянства правил перебування в Україні та транзитного переїзду через території держави, це в основному з Грузії, Узбекистану, Азербайджану та Росії, складено протоколи. Також 4 громадян України притягнуто до адмінвідповідальності за несвоєчасну реєстрацію. Днями мережею поширили інформацію про те, що мати покинула свою дитину в пологовому будинку Хуської районної лікарні. Нібито після пологів вона дізналася про хворобу новонародженої доньки і відмовилася від неї. Мої колеги з'ясовували подробиці такого інциденту, тому далі детальніше.
Хустська районна лікарня, пологове відділення. Тут, як повідомила одна з користувачок мережі Facebook, породілля залишила власну дитину. Жінка мала на меті допомогти новонародженій дівчинці, аби волонтери і люди доброї волі принесли у лікарню необхідне для немовляти. Однак у мережі підхопили новину, і у заголовках з'явилися кричущі фрази, що нібито мати покинула дитину у пологовому відділенні, як дізналася, що та хвора. Власне, медики цю інформацію по приїзді нашої знімальної групи спростували, а спочатку і взагалі не розуміли, про що і про кого мова. Останній місяць в нас мами не залишували дітей. Є одна дитиночка, яка знаходиться під соціальним захистом, мама якої самовільно пішла з відділення, але вона дитину не лишала, вона періодично раз у 3-4 дні навідується до дитинки. Відтак новонароджену дівчинку матір не покидала і відповідного статусу наразі дитина немає. Народилася ж вона передчасно, іншими словами, є недоношеною і перебуває під наглядом лікарів. Ну, дитинка недоношена, в терміні 36 тижнів, має свої захворювання, відповідно недоношеності і загальних захворювань, але вона обстежується, вона лікується, лікування все було за рахунок лікарні, ми бюджетні її препарати вводили і памперси вже як могли, так виходили. З понеділка дитина знаходиться на дообстеженні та лікуванні в обласній дитячій лікарні у Мукачеві. Як нам вдалося з'ясувати, немовля народжене у неблагополучній і багатодітній сім'ї. У 34-річної жінки це були вже 8 пологи. Одна дитина свого часу у неї померла, а решту 6 дітей виховує опікун. Вона є позбавлена батьківського піклування 6 дітей. Дана сім'я є неблагополучна. Наразі перебуває мати у Мукачевській лікарні, дитячій лікарні. Діти, які були позбавлені батьківського піклування, зараз під опікою бабусі у місті Хуст. Дітей позбавили батьківського піклування через недогляд матір'ю за ними, кажуть соцпрацівники. А також через неприйнятні умови проживання малолітніх, хоча жінка і не сама їх виховувала. Вона має наразі цивільного чоловіка. Кожного року вона народжує дитину. Вона зазначувала, що вона і так буде народжувати. Умови проживання там жахливі. Наразі йде питання, куди повернені дитини з даного закладу, якщо коли вони будуть перебувати із Мукачевської лікарні. Щодо відмови від дитини, то й тут стверджують, що такої не було. Повідомлення щодо покинутої дитини, відповідно згідно законодавства, в першу чергу лікарня повідомляє Хуську поліцію, а також і Службу справ дітей. Такого повідомлення не було, але дані питання були уточнені. Чи залишать новонароджену дитину матері – питання. Однак бабусі вже її не віддадуть, бо та й так виховує 6 онуків. Службовий пес Тарсі винюхав в авто словака, що виїжджав із Закарпаття, подаровані револьвери, набої, кийок і наркомісні таблетки. Зупинили правопорушника на пункті пропуску Ужгород. Усі заборонені речі виявили у ящику для інструментів. Як згодом пояснював правоохоронцям 38-річний водій, такий небезпечний набір йому подарували знайомі мукачевці. Відповідно до чинного законодавства, небезпечні знахідки в іноземця вилучили фіскали. Загальна сума оцінки склала понад 5 тисяч гривень, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Стало відомо, чи піднімуться ціни на залізничні квитки і з 1 квітня. Взагалі ініціатива щодо підвищення цін на квитки належить Укрзалізниці. Однак остаточне рішення стоїть за рядом інших компетентних органів. Про це заявили у Міністерстві інфраструктури. За попередньою інформацією, наказ міністерства про підвищення тарифів на залізничні пасажирські перевезення на 12% із 1 квітня 1 жовтня ще знаходиться на узгодженні в ряді органів. А саме видання наказу відбувається за процедурою, визначеною законодавством, що передбачає значну кількість погоджень документів. Заплановану індексацію тарифів планується провести у всіх категоріях поїздів і вагонів, окрім вагонів першого класу поїздів «Інтерсіті». Українські мобільні оператори 30 березня запустили зв'язок 4-го покоління у найбільших містах. Аби підключитися до нового стандарту, потрібні лише сім-карта і смартфон, що підтримують 4G. Поки що воно точкове. 4G вже запущений в ряді найбільших міст – це в Києві, Дніпрі, Харкові, Запоріжжі, Львові, Полтаві, Сумах, Івано-Франківську, Чернівцях, Одесі та Херсоні. От виконавчий директор Українського державного центру радіочастот заявив, 4G – перспектива не одного дня, технологія буде впроваджувати
розширюватись, як і 3G, поступово. Тому до липня 2018 року 4G-мережу запустять ще у 28 містах, зокрема і в Закарпатті. Українцям складно адаптуватися за кордоном, особливо тим, хто не має там рідних чи друзів. Про це кажуть психологи. Окрім завищених очікувань, найчастіше у наших заробітчан виникають проблеми через мовний бар'єр, відчуття меншовартості та дискримінацію за національною ознакою. За різними підрахунками, на заробітки за кордон протягом 25 років виїхало від 7 до 10 мільйонів українців. Утім, далеко не кожному там вдалося пристосуватися. Через місцевий менталітет, інше мислення та ставлення до іноземців. А за словами економістів, Україна щороку через трудову міграцію втрачає по 10 мільярдів доларів. Тесла відкликає 120 тисяч електромобілів. Причина – можлива корозія болтів гідропідсилювача через контакти з солями кальцію або магнію, які в багатьох країнах світу входять до складу протильодового реагенту. Під відкликання припадають моделі S, випущені до 2016 року. Тесла підкреслила, що навіть в разі руйнування болтів через корозію водій не втратить управління, але йому доведеться прикладати більше зусиль для повороту керма. Також, за словами розробників, автопригоди чи травми, пов'язані з цим недоліком, зафіксовані не були. Про те, що у лютому Тесла відзвітувала про рекордний квартальний збиток в 675 мільйонів доларів. Тячівський держлісгосп планує розширити межі природно-заповідного фонду. Із ініціативою створити заказник місцевого значення на території 10 гектарів до лісівників звернулися місцеві жителі. Зараз питання на стадії вивчення та отримання погоджень. Тож, де саме буде створений новий заказник, знають мої колеги. З ініціативою створити заповідний об'єкт на землях Тячівського держлісгоспу до лісівників звернули жителі села Біловарці ще торік. На думку місцевих, ця територія дійсно унікальна зі своєю особливою флорою та фауною. А оскільки один з методів ще більш ефективної охорони цінних природних комплексів та об'єктів, включення їх до складу природно-заповідного фонду, лісівники таку ідею підтримали і вирішили спільно з науковцями працювати над втіленням її в життя. В кінці лютого цього року було залучено науковця, який міг би дати попередню оцінку, що чи можливий варіант створення заповідника. Виїжджали на місце, оглядали територію. На цій території є немало цінних видів рослин, а в місцевих лісах ростуть переважно дуби. Це все от туди, в ту сторону, то все заказник. От так і є 10 гектарів. Спеціально заказник для того є, що запрещені рубки, любі рубки, є рубки, значить, сплошні, бобіркові і санітарні рубки. Це все запрещено. Тож після створення заказника їх рубка буде категорично заборонена. За словами Наталії Катериняк, директора Тячівського лісгоспу, створення заказника – питання не одного дня. До того ж, є кілька питань, які ще потрібно вирішити. Так, під час обстеження встановили, що на території майбутнього заказника є ділянки, які не знаходяться у користуванні держлісгоспу. Між цими масивами нашого лісфонду знаходяться землі сільськогосподарського призначення. Чи вони відносяться до меж села Біловарці, чи відносяться до земель запасу району, то ще треба буде питання вирішувати. В першу чергу, звичайно, що треба від жителів села, від депутатів, то, щоб вони винесли це питання на сесію. Відповідним листом ми звернулися і до громадських активістів, і до голови сільської ради, щоб винесли питання, щоб розглянули питання створення заказника місцевого значення. Практика створення заказників у лісівників вже є. На території держлісгоспу знаходяться об'єкти природно-заповідного фонду загальнодержавного та місцевого значення. У нас на території Тячівського лісгоспу знаходиться заказник місцевого значення Мучерки-Дубрави, це Буштино. Звичайно, там проростає нарцис, дуже красиво розцвітає він на початку травня. Тож, після розгляду на місцевій сесії питання створення заказника та отримання усіх погоджень площа природно-заповідного фонду збільшиться ще на 10 гектарів. Двоє мукачівців – Олена Олефіренко та Василь Щокам – представлять свої великодні роботи на Всеукраїнському фестивалі писанок у столиці. Цьогоріч це вже 8-й фестиваль писанок, що об'єднає вітчизняних художників з усієї України. Захід проходитиме вже у квітні. За умовами усі митці проходили конкурсний відбір і тільки найкращі отримували право на участь. Що ж виготовили майстри, розкаже та покаже Євгеній Пасічник.
У творчій майстерні пана Василя робота не зупиняється ні на хвилину. Чоловік готується до наймасштабнішого всеукраїнського фестивалю писанок, який пройде на Софіївській площі у столиці. Холодним куванням чоловік займається близько 20 років, тож і цього року вирішив змайструвати виріб із заліза. В цьому році от ми вже почали робити в традиційному стилі, тобто дерево життя. Наприклад, писанку, що я зробив, що вона називається дерево життя. Дві неділі пішло. Щоб її там отак усовершенствувати. Це фестиваль, на якому збираються як кращі художники та майстри країни, так і аматори. Цього року вже восьмий фестиваль, що об'єднає вітчизняних художників із усієї України. Пан Василь каже, щоб виготовити свій виріб, довелося трохи попрацювати. Витратив на це 2 тижні. Того року було авторське, тобто я мог придумати, от я Птичу Берегиню, я придумав сам. От я зробив так, як я бачу от нашу вам Україну многостраждальну. От я от а в цьому році вже прийшлося робити в стилі такому в традиційному нашому закарпатському. Тобто можна подивитися на рушники, везде там є дерево, таке життя, як називається. Також свій виріб на виставці представить і колега майстра пані Олана. Вона розписала фарбами великоднього зайця. Робила це в авторському стилі. Мы второй год участвовали, в прошлом году мы делали просто писанки, нам высылали со стекловолокна заготовки, и мы их декорировали. В прошлом году я делала с элементами витража, а Вася делал полностью кованую. Жінка розповідає, після участі у виставці минулого року залишилися тільки приємні враження. Додає, такі заходи об'єднують людей, всі учасники сповнені бажання творити. Також побачене залишає приємні емоції всередині кожного. Дуже цікава виставка. Це, мені кажется, саме така масштабна під відкритим небом, саме велика виставка. Дуже така патріотична, дуже на ній цікаво. І дай Бог, щоб у нас на Україні було як можна більше таких виставок і проєктів. Фестивалі різних. Загалом жінка займається хендмейдом вже 6-й рік. Каже, кількість робіт за цей період не злічити. В основному роблю небольші речі, декоративні, вітраж, ну, зделі з стекла, я працюю зі стеклом. Працюю в двох техніках, це вітраж Тіфані, класичний паяний вітраж, і ф'юзинг, це спікання стекла в спеціальній муфільній печі. Тож вже з 5 до 22 квітня гості столиці матимуть нагоду побачити під відкритим небом на Софіївській площі доробки наших творчих закарпатців. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі суботи, дізнайтеся далі. Гори паперу, що робити із макулатурою, емоції у кольорах. Тиждень арт-терапії пройшов в одному із навчальних закладів Мукачева. На сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нашим телеканалом та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До завтра.